процесі. Я думаю, що в нас є сума двома. Перший втрати вінчан Хиченко Володимир Валерійович. 9.11.2002 народження. Загинув 27.02.2022 у Борисполі. І Куприщук Максим Анатолійович. 18.08.2001 народження. Загинув 25.02.2022 в районі Херсона. Прошу шанувати пам'ять своєї доручання. Але зараз просто підтримка і слова співчуття не діють.
Цього замало. Санкції, за які ми також вдячні, не зупиняють душевільного агресора, який володіє в Кремлі. Те, що відбувається в Україні, це геноцид, це терор мирного населення, це вбивство безневинних людей. Виправдання цьому немає жодного. Окупанти щодня випускають десятки оперативно-тактичних ракет наземного і морського базування типу «Іскандер» і «Калібр» та здійснюють обстріли по мирних містах і селах України. Це Київ, Харків, Чернігів, Суми, Житомир, Маріуполь, Волноваха, Щастя, Станиця Луганська та багатьох інших українських міст. Вже зафіксовано і задокументовано використання ними касетних бомб у Харкові та Охтирці. Російські окупаційні сили захопили Чорнобильську АЕС, поблизу якої вже зафіксоване перевищення рівня радіації. Місто Енергодар, де знаходиться найбільша в Європі атомна електростанція, сьогодні там теж окупанти. Світ на межі не просто повторення Чорнобиля. Якщо, не дай Бог, станеться вибух на енергоблоках цієї АЕС, Чорнобиль буде виглядати легкою прогулянкою. І наслідки відчує на собі не лише Україна. Усвідомте це. Європа також постраждає від цього. Світ має зупинити божевільного диктатора. Україна відчайдушно бореться за свою державність, свою землю і свій народ. Спільна трагедія і терор від ідеологів Руської весни зруйнували нашу націю, як ніколи. Ця війна є боротьбою за існування таких понять, як повага до людської гідності, свободу, демократію, рівність, верховенство права та право людини та всього світу. Від вас ми вимагаємо лише єдиного – закрити повітряний простір над Україною, щоб ворог не міг більше накривати наші міста і села з неба, а рідна земля нам допоможе вигнати окупантів назад у їхнє ліво. Як почули? Немає заперечень? Немає. Ставлю на голосування відповідний додаток проєкту рішення в цілому. Голосуємо. Рішення прийнято. Додаток номер 2. Президентові США, президентові Франції, канцлеру Німеччини, прем'єр-міністру Великобританії, генеральному секретареві НАТО, урядам та парламентам країн-членів НАТО, послам та дипломатичному корпусу усіх держав, звернення від депутатів Вінницької міської ради. Ми, депутати Вінницької міської ради, звертаємося до вас на підтримку прохання президента України Володимира Зеленського про закриття неба над Україною. Тисячі загиблих та ранених дітей, жінок, літніх людей, зруйновані лікарні, школи, дитячі садки – така ціна зволікання закриттям неба. Підтримайте звернення України до НАТО про закриття неба. Діяти потрібно негайно. Є заперечення? Немає. Ставлю на голосування додаток номер 2 відповідного проєкту рішення в цілому. Голосуємо. Рішення прийнято. Ми не розходимося, я ще з вами поспілкуюся. Дякую за відповідне прийняте рішення. Хочу також всіх подякувати за патріотичну позицію. Слава Україні!